За безпеку необхідно платити, за її відсутність розплачуватися. Давно минули часи, коли навіть легка рана на полі бою могла стати смертельною. Зараз медики здатні творити дива, якщо не втрачено час. За десятки років безперервних воєн армія Ізраїлю створила передову систему військової медицини. Досвід Цахалу в цій галузі для ЗСУ безцінний. Боєць із Ізраїлю Дмитро Мінаков пройшов трирічну школу санітара на передовій. Я служив в окремому змішаному батальйоні. Нині це називається прикордонний батальйон, типу легка піхота охорони кордонів «Бардерас», «Гепард» у перекладі. Призовник зголосився стати військовим медиком. Не тиловим санітаром, а справжнім солдатом, який відрізняється від товаришів лише червоним шевроном зі змійкою, що обвиває меч. Спеціальна підготовка на окремій базі зайняла 3.5 місяці. Там є кілька різних занять, предметів. Базово польова медицина – це практика безпосередньо з командирами, які там перебувають, якісь польові штуки, теоретичні заняття. Є також базова анатомія. Окремий предмет – здоров'я армії. Там вивчають базову епідеміологію і все, що пов'язано з кліматичними проблемами. Це зневоднення, теплові удари, обмороження. У нас, у принципі, це все актуально, особливо в пустелі. Але все ж таки головна в системі навчання військового медика – це підготовка до роботи на лінії вогню. Основний принцип – це максимально стабілізувати хворого, тобто пацієнта, пораненого, і якнайшвидше доправити його до лікарні. Це називається «золота година». Саме у першу годину після поранення є найбільший шанс на виживання. Якщо у мене є 2-3 хвилини до прибуття швидкої або вертольота, я роблю венозний доступ, ставлю катетер. Лікарю в медзакладі це зекономить 20-30 критичних секунд. Пораненого везуть саме до лікарні, а не до військового шпиталю. Ізраїль – країна дуже маленька, і до найближчої лікарні не більше 20 хвилин польоту вертольотом. Та й всі цивільні медики вміють працювати з бойовими пораненнями. Польові шпиталі все ще використовують у ліванських якихось кампаніях. Якщо армія, грубо кажучи, зайшла на 40 кілометрів глиб Лівану і там оточена ворожими хлопцями з ПЗРК, які можуть збивати гвинтокрили, то там є сенс відкривати польові шпиталі. Але під час інших зіткнень, операціях в секторі Газа, такого плану операціях ні. Ніяких польових шпиталів. Максимум є на рівні батальйону місце, куди привозять поранених. Що ж входить до екіпірування ізраїльського військового медика? Насамперед, перев'язувальні матеріали. Те, що в Україні називають ізраїльський бандаж, тобто перев'язка з ріжками. Вона дуже зручна, адже боєць може її накласти самотужки. Є 2 або 3 кета, тобто турнікета. Є гумові жгути, бинти, косинки. Є 3, якщо не помиляюся, фізрозчини. Є, ясна річ, все необхідне для фізрозчини, так для інфузії. Є катетери, є шланги, ну і дрібниці всякі. Зі складніших штук іноді буває для дихання оця от штучка – амбо, яку притуляють до рота. Також є спеціальна пов'язка з геморозчином – штука, яку пхають в рану, така гемостатична. Навіть не пов'язка, тампон, так. Її буквально пальцями пхають у рану. Також є морфій. Його треба дуже щільно тримати біля себе, бо це особиста відповідальність кожного медика. Морфій необхідний, приміром, при множинному переломі ребер, коли людині дуже боляче дихати. Щодня українські медики набувають досвіду в порятунку поранених на полі бою. І на їхньому рахунку тисячі врятованих життів. І уже нашим парамедикам є чим поділитися із ізраїльськими колегами. За безпеку необхідно платити, за її відсутність – розплачуватися.